Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Сервіс генерації на базі майкрософтовського пошукового сервісу Bing. В принципі, ну, вони себе позиціонують як конкурент Гугла, ну, тут дискусійне питання, але ж, коли більше року вже тому вийшла модель генерації зображень Далі, ну, вона конкурує, в принципі, на мій смак з Stable Diffusion, тобто мені здається, що вони найкращі дві моделі, але ж сам Далі, він платний, він не дає навіть спробувати, як він виглядає. Тобто він 100% платний, а ось Microsoft надав можливість в Bing'у генерувати цю моделлю. Для цього треба зареєструватись. Якщо у вас є аккаунт майкрософтовський, то з нього входите. Якщо немає, то реєструємось за допомогою. Ну, я зареєструвався за допомогою Google аккаунту, можна, здається, за допомогою будь-якої електронної пошти. Тут незвичний такий вхід. Тобто ми вводимо пошту, в нас немає пароля. Якщо ми давно тут не були, тоді нам як будь-якому банківському сервісі надішлють одноразовий код на електронну пошту, ми його маємо ввести. Ну, незвичний такий вхід, але якщо ми кожного дня чи там доволі часто використовуємо, він нас буде пам'ятати. Оце такий на сьогодні головна сторінка Bing'а. Натискаємо зображення. Тут пошук зображень є, ну, а нас цікавить, створити. В мене чомусь увімкнувся напіванглійський, напівукраїнський інтерфейс, напівросійський. Потрапляємо сюди, в принципі, можна цю сторінку додати в закладки. Нам показують якісь приклади, які, як на мене, не дуже такі креативні. Якщо ми тут вже генерували щось, в нас є буде ось така вкладка творіння, creation з англійською воно буде. Натискаємо і бачимо, що ми тут генерували. В принципі, воно пам'ятає приблизно 20 останніх генерацій. Якщо нам щось, тобто десь 20 останніх будуть тут, ну, а інші завантажуємо. І в нас такий дуже мінімалістичний інтерфейс. Якщо в тому самому ж Леонардо, про який в нас тут багато було розмови, там, пам'ятаєте, ми писали промпт, а ще було кілька налаштувань, десь для чогось їх надто багато було, якісь там повзунки, параметри, перемикачі, то тут налаштувань нуль. Лише рядок для промпту і все. І ось цим ми маємо працювати, але переваги. Переваги – це доступ до моделі генерації Далі 3 раз. Інша перевага – він для промпту класно розуміє українську мову. Тобто в мене проблем не було. Для самого промпту, для налаштування стилів, там нюанси є. Для самого промпту розуміє українську мову, нічого не треба перекладати. Він сервіс фактично необмежено безкоштовний. Нам на добу дають 15 так званих швидких генерацій. Після закінчення швидких воно буде генерувати трішки повільніше. Але буде. В верхній частині ми пишемо
Фронт натискаємо, англійською буде create, ну тут создать і чекаємо. В принципі, тут, оскільки в нас ніяких налаштувань немає, ми немає ніяких кнопочок, перемикачів, щоб обрати стиль чи щось інше, то нам треба все, що ми хочемо написати, писати у цьому рядку промпту. Інколи, коли ми щось напишемо, нас взагалі це влаштовувати буде. Якщо ні, ну, треба додавати якісь більш тонкі налаштування. Ну, ось я тут щось згенерував, що чоловік сидить за столом перед трьома комп'ютерними моніторами, карта світу, програмний код на моніторах. Ну, в принципі, як на мене, ось це непогано, можеш використовувати. Ну, це таке, це питання смаку. Да, до речі, тут, якщо ми натискаємо на якесь зображення, ми можемо або зберегти на комп'ютер, а от тут, що пишуть «сохраніть», це мається на увазі, воно збережеться у вашій колекції на Бінгу, тобто воно не зникне після того цих 20-х генерацій. Історія зникає, а те, що ви тут зберегли, то залишиться. Навіщо це взагалі потрібно? Тому що коли ми завантажуємо на комп'ютер, ми отримаємо зображення і все. Коли ми натискаємо «зберегти тут» у Бінгу, воно зберігає зображення, а також промпт, сам за яким воно було створено. Ну, давайте напишемо щось інше, скажімо, український, скажімо, хай буде «штучний інтелект». У вигляді голови напівлюдини, напівелектронного приладу. Да? Натискаємо «создать», «створити», йде швидка так звана генерація. Ось у мене вже на цю добу залишилось 9. Ну, це десь приблизно секунд 20-30 зазвичай. Ну, оце такий зловісний, а цей, в принципі, такий доволі креативно. Якщо нас все влаштовує, ми завантажуємо. Особливістю є що? За одну генерацію нам створює 4 зображення. Всі зображення, воно тут, у Бінгу, генерує квадратними розміром 1024 на 1024 точок. Цей параметр ніде ніяк не змінюється і не налаштовується, тобто лише такі, лише квадратні. Ну, давайте ще щось спробуємо. Скажімо, тут нам подобається все. Давайте ще щось більше такого, фотографію якусь намагатимемось створити. Скажімо, дівчинка із жовтою парасолькою. Що піднімається на велику гору. Створити. Коли в нас закінчуються генерації швидкі, ну, час генерації збільшується, як пощастить, десь від 3 до 10 разів. І я не впевнений, і так,
Ось воно нам щось створило, в принципі, дівчинка з жовтою парасолькою, гора, все є. Але ж увімкнула якийсь стиль, який ну, йому здається найкращим. Якщо нас це влаштовує, то клас, якщо ні, то далі ми намагаємось керувати стилями. Ось в цій частині мені не завжди вдавалося це робити українською мовою. Тому тут я перемкнусь на колись вдавалось, колись ні. Тут я перемкнусь на англійську. Вже в керування стилями ставимо кому і пишемо якісь стилі. Як описувати стилі – це окрема історія. Ну, я, скажімо так, щось почитав, щось спробував, і мені здається, що для таких, для пейзажних історій найкраще підходить щось отаке – nature photography. Або можна писати стиль National Geographic, щось отаке. Описати це українською мовою мені не вдавалось, можливо, я щось робив не так. Подивимось, як зміниться стиль. А каталог стилів подалі? Оскільки я розумію, в них такого... Від самих творців такого немає. Є якісь фанатські, скажімо так, видання. Так, одне посилання я вам надам, можете його розмістити, щоб воно у відкритому доступі. Ну, краще, але інколи покращує історію додавання ось такого. Пишемо 4К, кома, тобто тут є різні тлумачення, що воно щось робить, воно щось не робить. І є така теорія, що воно буде імітувати фотографії 4К, але воно, ну, тобто, в 16 раз фактично більшою кількістю точок, кількість точок змінена не буде, ну, можливо так, можливо ні. Ну, давайте ще щось скажемо, час доби додамо. Sunset. Так, тут інколи пишуть правильні оці поради. Тобто ось, ну так, на мене взагалі не погано це, можливо. Ну, тобто зі стилями тут потрібно гратись. Ну ось якось так, тому... Українську розуміє, необмежено безкоштовний, так, хочу сказати, коли закінчуються ці швидкі генерації, то інколи генерує довго, і воно згенерувало, можливо, не у всіх так, якщо десь за 2 хвилини ми нічого не побачили, просто перезавантажуємо цю сторінку, і, можливо, воно вже готово буде. Ну, ось якось так, такий перший погляд на оцей сервіс генерації. Дякую, дуже цікаво, особливо з тим, як змінити стиль, якщо якось нам до дитячих картинок якийсь фентезі не подобається, а бажаємо реалістичне отримати. Угу. Супер. Ну, давайте ще кілька секунд. Давайте напишемо midday. Напишемо ще. Ну, інколи
Ну, мені не завжди вдається отримати те, що я хочу. Тобто, якщо я точно знаю, що я хочу побачити, досягти цього, ну, в принципі, не зовсім ценом, скажімо так, да? Володень, але ж, ну, щось таке. Ось. Все. Дякуємо. Все. Я думаю, що це можна використовувати навіть створення промптів по прочитаному якомусь твору, і наскільки чітко може учень прописати деталі, щоб інший здогадався, яка це сцена, як ідея, наприклад. Вибачте, можна ще одне. Ну, як і завжди, чим лаконічніше ми напишемо, тим з більшою ймовірністю він нас зрозуміє правильно. Ми знаємо, що в українській мові, в принципі, вільний порядок слів, але ж він родом з англійської, тому намагаємось писати головний об'єкт поближче до початку, а всі уточнюючі деталі подалі від початку. Ось якось так.